Саме тема «The Project is Easy». Під таким гаслом і назвою сьогодні в 68-й школі пройшов міський семінар для педагогів-англійців. Саме літо, пора дозвілля і сонця – вдалий час для цікавого і необтяжливого навчання криворізьких школярів глобальній мові. Цьогоріч цим займається вже більше 10% пришкільних відпочивальників. За попередньою мережею ми нараховували 15 таких літніх мовних таборів в наших навчальних закладах, а сьогодні ця цифра вже складає 26 таборів. Ми охопили даною формою роботи 2301 учня. І це чудова нагода для батьків безкоштовно надати дитині знання з іноземних мов – англійської, німецької, французької та іспанської – у літній період. Окрім того, заняття проходять у нестандартних ігрових формах. Діти вивчають позапрограмовий матеріал. Навчання відбувається за різними групами. Учасниками семінару стали близько сотні вчителів англійської мови з усього міста та керівників мовних районних метод об'єднань, що в ході набутих на практиці нових методичних наробок зможуть покращити якість та ефективність навчання англійських криворізьких школярів. Провідниками в сучасну лінгвістичну педагогіку сьогодні стали тренери столичного центру, що втілюють в життя досвід британських фахівців. Звернемо увагу вчителів на ті речі, які вони добре знають, але зможуть застосувати на наших нових ресурсах навчальних. Це стосується сьогодні, вони стануть учасниками практичної сесії і уявлять себе п'ятикласниками. А пізніше ми поговоримо про роботу літніх мовних таборів і, можливо, вчителі відкриють для себе щось нове у проєктній роботі. Першочерговим є поширений нині комунікативний підхід та універсальна підготовка учнів. Передана вчителям методика навчання дозволяє підготувати дітей і до державних, і до міжнародних іспитів, а також робить проведений на уроці час ефективним і плідним, і, що важливо, комфортним для обох сторін.